Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Росії помер Володимир Некрасов, голова ради директорів Лукойлу. Як не дивно для Росії, навіть озвучили причину смерті. За офіційними даними, це гостра серцева недостатність. За даними телеграм-каналів, він мав дуже великий вплив на оточення близьке до Путіна та формував думку диктатора завдяки певних інструментів. Як тільки з'явилися новини про зупинку серця Путіна, а деякі ЗМІ взагалі написали про смерть, а те, що він поки недієздатний, можливо, Патрушев і вирішив прибрати Некрасова, заміна влади почалася. Перехідний режим. За попередніми даними, Некрасов помер у себе вдома у Срібному Бору. Про смерть голови ради директорів Лукойлу повідомили Росзмі, інформує 24 канал. Повідомляється, що у нафтовій галузі він працював понад 50 років і отримав за це відзнаки від країни-терористки. Він у різні часи обіймав такі посади: першого віце-президента компанії, радника президента компанії, голови ради директорів. Напередодні 23 жовтня у мережі російські так звані джерела повідомляли, що зупинку серця пережив Владимир Путін. Телеграм-канали фантазували про лежачого на підлозі політика і перевернутий стіл. Водночас лікарі начебто проявили дива героїзму і повернули Путіна з того світу. У Кремлі інформацію не коментували. Російські телеграм-канали, посилаючись на анонімні в близькому оточенні Путіна, писали про лежачого на підлозі політика і перевернутий стіл. Фантазували навіть про те, що він судомно здригався, лежачи на підлозі, закочувавши очі. Але, звісно, жодних доказів цим словам не надали. Ба більше, у мережі писали, що лікарі героїчно провели диктатору реанімацію і миттєво запустили серце, яке на той момент вже не билося, що дуже схоже на банальні вигадки та аж ніяк не на реальність. У Кремлі взагалі не коментували поширену в мережі інформацію. Не виключено, що публікували її лише із метою поширити нічим не підтверджену сенсацію. За словами керівника Центру громадської аналітики «Вежа» Валерія Клучка, проєкт про хворобу і смерть Путіна запущений після 5 років тому. Він активно відпрацьовується всередині Росії, ймовірно, за участі спецслужб різних країн. На мою думку, поява чергової інформації – це продовження цього проєкту. Нам важливо розуміти, що людина у такому віці не може бути абсолютно здорова, у неї відбуваються фізіологічні зміни, підкреслив він. Тому це може бути чергова пропагандистська історія. Її мета – показати, чому умовна конструкція диктатури, на яку спирається влада в Росії, в один момент зруйнувалася. Ця історія цікава з точки зору пропаганди, що він, Путін, не вічний і може померти. Тобто сценарій смерті Путіна є, він розглядається, його можуть запустити тоді, коли оточення це буде вигідно. Путін сам це розуміє, докладає до цього заходів, відзначив Валерій Клочок. Раніше чутки про можливу хворобу Путіна відіграли календарем на 2024 рік. Туди зібрали усі старі фотографії диктатора. Водночас жодної нової світлини не було. До слова, УГУР, Міністерство оборони заявили, що Путін давно хворіє на рак. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!